Рада вітати на каналі АТВ. Наша інформаційна служба об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 червня. Сьогодні про таке. 100 днів губернатора. Володимир Шульга відзвітував про 3 місяці на посаді. Обласна колегія почала підготовку до нового опалювального сезону. Понад 100 сумських залізничників можуть втратити роботу. Студентка губернатора. Володимир Шульга відзвітував про 3 місяці на посаді. За його словами, визначальними принципами в роботі влади стала прозора діяльність та боротьба з корупцією. А головним здобутком – мир і спокій на території області. Час випробувань – так характеризує новий очільник Сумщини перші 3 місяці своєї роботи. Втім, підкреслює, попри зовнішню загрозу, владі вдалося забезпечити в регіоні спокійну, контрольовану ситуацію. У нас немає проявів сепаратизму. Немає зелених чоловічків, у нас немає російських прапорів, у нас немає міжнаціональної ворожнечі і міжконфесійної ворожнечі. Після 9 травня я другий тост завжди піднімаю за мир і спокій. Бо я ніколи в житті не сприймав так, як в цьому році, цю тезу. До переліку здобутків губернатор відносить люстрацію в органах влади і ефективні кроки в подоланні корупції. За його словами, в СумДУ вже завершують розробку програми, що дозволить моніторити в режимі онлайн бюджетні закупівлі. Будь-який користувач мережі інтернет може зайти і подивитися, по якій ціні закуповуються харчі в лікарні, в школи, по якій ціні закуповуються меблі в дитячі садки, по якій ціні надаються послуги в державних установах області. І це, я вважаю, першим суттєвим кроком до подолання корупції як такової. Зважаючи на меседж новообраного президента, на Сумщині і керуватимуть по-новому. Володимир Шульга досі обіймає 2 посади. Займаючи крісло голови обладміністрації, лишається нардепом. Щоправда, говорить, не зі своєї вини. Моя заява, яку я написав ще 19 березня про складання депутатських повноважень, лежить в регламентному комітеті. Комітет тричі питався збиратись, це за моєю інформацією, вона може бути не досить чіткою, збирався, так сказати, питався збиратись для розгляду, але тричі не було кворума. Та писати листа новому президенту про звільнення з посади губернатора очільник Сумщини теж не збирається. Каже, нема законних на те підстав. Будемо очікувати рішень президента. Він президент, він має право вирішувати подальшу, скажімо, конфігурацію тієї влади, яка буде у нього. Що він звільняє і новопризначений, і взагалі президент звільняє главу обласної державної адміністрації за власної ініціативи. У планах губернатора добудувати чимало об'єктів, розпочатих попередниками, сприяти роздержавленню комунальних засобів масової інформації, залучати інвестиції. Єдина передумова розвитку регіону, переконаний Володимир Шульга, мир як в державі в цілому, так і на місцях. Тому пріоритетів нова влада не змінюватиме. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. На дворі літо, а Сумщина готується до холодів. Чиновники з усієї області зустрілися на колегії, аби підсумувати минулий та підготуватися до нового опалювального сезону. Про це та інше – дивіться далі. Почалася колегія із заочного привітання новообраного президента та вшанування тих, хто віддав життя за майбутнє України. Народ України зробив свій вибір, країна зробилась інакшою. За це боролись українські патріоти, за неї полягли герої Небесної Сотні, за неї гинуть українські воїни і мирні жителі. Прошу хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто поліг за волю і незалежність України. Головним же питанням зустрічі стало тепло, бо від цього залежить не лише комфорт сумчан, а й добробут всієї країни. Існує державна проблема, яка вирішує незалежність нашої держави, енергетичну незалежність нашої держави. І це питання енергозбереження. Воно так у нас називається в нашому обіході в роботі енергозбереження, але на державному рівні це називається енергетична безпека.
Цією зимою Сумщина впоралася на трієчку. Виною тому старі котли, зношені мережі, даремні тепловтрати та борги за газ. Аби покращити ситуацію, взяли курс на скорочення використання природного палива. У нас є райони, які взагалі не споживають природного газу. Школи, амбулаторії, от там ще центральні районні лікарні залишились, от цей сегмент треба видавити, і все. І в нас залишаться додаткові робочі місця отут, у нас в комунальних підприємствах, які будуть ліс рубати. Лісу вистачить в Сумській області. Необхідно вирішувати проблему і ліфтового господарства. Сумщина має більше 700 несправних підйомників і лише 4 мільйони для їх ремонту. Могло бути і більше, але нестабільна ситуація в країні бере своє. По капітальному ремонту по одній програмі 81 ліфт, по іншій 139 ліфтів. Тобто в цілому ми б цю проблему фактично закрили. На сьогоднішній день інформую членів колегії, що, на жаль, ці кошти зняті з житлово-комунального господарства і перекинуті на Міністерство оборони. Ми всі розуміємо, що сьогодні захист територіальної цілісності, безпеки нашої держави – головне питання, і ми з порозумінням до цього відносимося. Куди пішли ліфтові кошти, зрозуміло. А ось чому за обслуговування підйомників сумчани платили двічі, мають з'ясувати правоохоронці. В плані прозорості, в плані формування схеми обслуговування, яка буде зруйнована попередня, та яка була, це тіньові схеми, це незрозумілі підрядники, це не виконання робіт, це не підписання актів виконаних робіт. Тобто одна компанія 700 ліфтів і друга компанія 700 ліфтів. А як це може бути? Ну, це так, мабуть, питання до Толя Яковича. До правоохоронних органів більше, але сьогодні вони з'ясовують свої, хто отримає кошти, тому що люди ж не зрозуміло, як вони могли платити, тому що квитанції приходили дві від двох компаній. Анатолій Якович, я думаю, треба вам тут попрацювати, тому що дві квитанції за один ліфт – це якось перебор. Міліція взяла інформацію до відома і на додачу відзвітувала про свою роботу. Так фіксується спад підліткової злочинності, а ось резонансні злочини поки не розкриті. Проводиться дуже великий, зроблений вже обсяг роботи по зняттю цієї соціальної напруги навколо зникнення одного з лідерів політичних партій. І на сьогодні в нас працюють і групи в інших місцях. І я вам хочу сказати, що я розумію, є тайна слідства, все те, що є тайним, рано чи пізно буде очевидно. Теж стосується побиття журналіста Євгенія Положія та підпалу автівок Олени Адаменко, Вадима Баса і заступника мера Володимира Войтенка. Правоохоронці запевняють, невдовзі ці злочини розкриють. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Понад 100 сумських залізничників можуть втратити роботу, якщо буде проведено реорганізацію південної залізниці. Члени вільної профспілки переконані, у такий спосіб Суми позбавлять фінансування та вагонів, а отже перетворять на провінцію. Юрист Сумської вагонної дільниці Олексій Конів зачитує положення наказу номер 222 про реорганізацію низки підрозділів південної залізниці. Та присутніх цікавить, чим це обернеться для сумських залізничників. Я хотів би, щоб ви ще раз об'яснили людям і журналістам доступною мовою, що втрачають працівники, що втрачають Сумська область і перспектива. І перспектива майбутнього. У відповідь юрист зачитує витяг з листа керівництва сумських залізничників до губернатора і мера. У ньому йдеться про загрозу звільнення 100 працівників вагонної дільниці і втрату надходжень до місцевого бюджету. Цель цієї інвентаризації, в принципі, видна. Забрати кращі вагони на Харків, предоставити те, що похуже, сюди і укрупнити, продлити маршрути. Об этом говорять на селекторних совещаннях. Продлить поезд 117 до Харькова. В связи с этим станет вопрос о том, что наш поезд Сумы-Харьков-Хмельницкий, как минимум на участке Харьков-Сумы, отдать тоже Харьковскому вагонному участку. По Симферополю ситуация у нас непонятная. Возможна отмена поездов крымского направления. Тим більше вони переходять на міжнародний тариф. Незадоволені сумські залізничники і кадровою політикою, яка проводиться на південній залізниці.
Кому-то это выгодно. Если наш президент сказал борьба с коррупцией, нас опять якобы резерв хотят подчинить ВЧ-1. Но мы знаем ВЧ-1, мы работали с Овчаренко. Это начальник ВЧ-1. Он у нас тут работал, начальником ВЧ-3. Мы знаем, как он ушел, но тем не менее при правительстве Януковича он пошел на повышение на ВЧ-1. И сейчас опять хотят укрупнить это предприятие, нас под забор. Зрештою, говорять спеціалісти, від такої реорганізації постраждають мешканці області. Чому наші пасажири повинні покупати білети, щоб нормальні міста з Харкова, або ті міста, які залишаться, найхудші, як на будь-який проходящий поїзд. Тобто страшно, якщо область залишиться без своїх поїздів, без свого формування. До Суми, як село. Да, да. Цього не можна допустити. Як це обласний центр ставить без формуючих поїздів? Втратить і безпека перевезень. Адже скоротять персонал ремонтників. Тому остання надія на сумську владу, яка, сподіваються залізничники, підтримає їх у боротьбі з реорганізацією. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Обласне підприємство «Аеропорт Суми» має два летовища. Одне давно не працює, натомість коштує бюджету сотні тисяч гривень на рік. Інше може приймати літаки, але останні тут бачать вкрай рідко. Що робити з незатребуваним аеропортом, обговорювали на спеціальній комісії. У Сумах лишився комплекс споруд так званого старого аеропорту. І новий, на якому сідають кілька бортів на рік. Ми повинні відсюди вийти з чітким розумінням, як виходити на сесію, стосовно дальнейшей эксплуатации нашего этого литовища, нового аэропорта и старого аэропорта. Директор діючого аэропорту Микола Журавель пояснює причини такого стану комунального підприємства. Почему он стоит? А потому что отсутствие рейсов. На сегодняшний день существующих 80 авиакомпаний, из них 30, которые занимаются пассажирскими перевозками, они практически частные. Никто на сегодняшний день самолет полупустым гонять не будет. А почему? Считается, что идет рентабельный рейс, когда загрузка самолета составляет более 50%. Чиновники облради у свою чергу рахують збитки для обласного бюджету. Після розвалу Радянського Союзу аеропорт передали на баланс області. А ось землі, на якій стоять споруди, залишили місту. Аеропорт, як тільки він перейшов в обласну власність, каждый год из года в год датировали. Начиная со 100 тысяч в год, 12-й год 1 350 000, 13-й 1 300 000, на 14-й год выделили 1 000 000 гривен на содержание аэропорта. 7 лет не эксплуатируются объекты, приходят в плохое состояние. То есть с каждым годом стоимость этих объектов уменьшается. На старому літовищі залишилося деяке обладнання, необхідне для роботи діючого аеропорту. Щоб його перевести і змонтувати на новому місці, потрібно 2 мільйони гривень. Отримати такі кошти хочуть шляхом продажу залишків старого літовища. Цей участок на сьогоднішній день може бути легко дуже востребований. І для вопрос стояв будівництва гіпермаркетів, в частності будівельних матеріалів. Лучше места для него не было, как, допустим, за городом, где есть и транспортная доступность, значит, коммуникации и так далее. А его построили в рекреационной зоне, вот на берегу реки. Старі майданчики можна продати. А що робити з новим літовищем, яке залишається збитковим? Мають вирішити якнайшвидше, бо щомісяця втрачають бюджетні кошти. Кому він нужен сьогодні? Може його теж продати в частні руки? І з умовою використовувати тільки як аеропорт. Без зміни цільового призначення. Без зміни цільового призначення. У нас сьогодні Борисполь вже наполовину продан, а ми діючий аеропорт. І ви знаєте, які там проблеми. А тут стоять сараї зруйновані. І всі ходять і думають, і советуються. О чому? Советуємося. Скільки амброзії виросте на тих гектарах 130? Єдина проблема – знайти охочих придбати літовище. Старий аеропорт – під цілі власника, новий – без зміни призначення. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ.
І це була остання інформація випуску. Більше новин шукайте на нашому сайті www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди та гороскоп. Я ж прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. Будьте сильними попри все.